Ти купив печенюжок? Заварюй чай. Від чаю не відмовлюсь, дякую. Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Карл Урбан, той самий актор, який зіграв Біллі Бутчера в «Хлопаках», в другій частині Mortal Kombat має зіграти Джонні Кейджа. Бабах, скрізь кишки. Поки фанати Mortal Kombat чекають анонсу 12-ї частини, їх через головне меню 11-ї спонукають піти і придбати Hogwarts Legacy. Всі ми хочемо грошей. Яка, до речі, нещодавно зарелізилась на консолях минулого покоління. Розробникам вдалося неймовірне – оптимізувати гру, щоб та видавала від 30 до 50 кадрів. Я вражений. Справді? Звісно, це було чудово. А от версія для Nintendo Switch поки що не вийшла, а обіцяє зарелізитись 25 липня. Крім того, до гри офіційно додали режим для арахнофобів. Страху немає. Люди самі страх придумали. Ні, павуки не перетворяться на коробки, як у фанатському моді. Це будуть все ще павуки, зарескінені в жартівливій формі. Дуже дотепно. Невдовзі після анонсу шоу-кейсу від Xbox інтернетами поповзли плітки про аналогічну трансляцію від PlayStation. Крім того, начебто там буде і окреме місце для ігор Konami, що покажуть, крім вже анонсованих проєктів, ще й нові. Зокрема, і ремейк третього Metal Gear. Який подейкують, які наступні проєкти Konami будуть ексклюзивами консолів Sony. Але не з Xbox, лол. ESRB присудили Starfield рейтинг M. Тобто в грі буде присутня кров, насильство, наркотики та матюки. Слово «охуєнно» в значенні «чудово» — це, пробачте, не лайка. Вийде гра 6 вересня на Xbox та ПК. І відразу буде на старті в підписці Game Pass. Я б хотів загадати бажання. Яке? Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox. Розробники Payday пообіцяли запрезентувати ігролад третьої частини вже цього літа, але не сказали, коли саме. Тихо. Я нічого не сказав. Ви думали, це дратує. Зарелізилась друга частина Darkest Dungeon. Гра має офіційні українські субтитри. І такого має бути якомога більше. Інтернетами ширяться чутки, що та сама виставка від PlayStation відбудеться 25 травня. А от трансляція від Microsoft вже давно та офіційно анонсована на 11 червня. А ще подейкують, що розробники Little Nightmares тишком-нишком готують третю частину. Такий висновок допитливі геймери зробили, дослідивши список вакансій компанії. Так, я тобі повірив. Спенсер розповів, що Redfall латати дуже тяжко. Тому на допомогу Arkane Austin відправили The Coalition. Не виручиш? Виручу. Так-так, тих самих розробників серії Gears of War. Це мене дратує, але я працюю далі. Бо так гра стає кращою, і це найголовніше. Wired West отримав видання Definitive Edition, а разом із тим і покращену 4К 60 FPS версію для нових консолів. Справді? Отак. Capcom насправді батьки не тільки Resident Evil. У їхній коморі валяється ще один зомбі-проєкт під назвою Dead Rising, який вони буцімто планують перезапустити. Але поки то лише плітки. HBO оголосили, що серіал за мотивами гри Last of Us став одним із найпопулярніших у Європі. Тому студія постарається до кінця 2024 року релізнути продовження. Я згоден. Capcom оголосили про ще одну відкриту бету – нового Street Fighter, але цього разу буде більше доступних персонажів. Стартуватиме це діло одночасно на всіх платформах і триватиме з 19 по 21 травня. Хочеш зі мною? Давай. Ремейк System Shock отримав нову дату релізу. Вийде вже 30 травня, але поки тільки для ПК. Консольні версії теж є в планах розробників, але термінів виходу поки не було анонсовано. Який жах?
16 травня – остання FIFA, та що за 23-й рік потрапить у підписку EA Play, а також і в Xbox Game Pass Ultimate, бо та підписка входить до комплекту тієї. І що? Белла Рамзі, акторка, що зіграла Еллі в екранізації Last of Us, знялася ще й в рекламі VR-ної версії Gran Turismo 7. Добре, тепер серйозно, що це за цирк? Private Division спільно із Game Freak планують створити нову неанонсовану AAA-гру про самурая. Та навіть вже поділилися першим концепт-артом. Вийшло доповнення до Saints Row під назвою «Пограбування та небезпеки». Автори, як і запевняли, надалі продовжують підтримку гри. Попрацюємо? Так, так, так. Так, зараз. Нещодавно Gorilla Games виповнилося 20 рочків. В честь цієї події вони виклали відео з нарізкою всіх своїх проєктів, над якими працювали або брали участь у їх створенні. Та подякували усім геймерам за підтримку. Дякую, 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 ви просто котики. Муа! Nether Realms Studios тизерять нову частину Mortal Kombat у відео з годинником. Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Час, на якому не доходить до 12-ї, а відразу перескакує на першу. Можливо, незери роблять ремейк першої частини, або, що ймовірніше, нова частина стане перезапуском та просто не матиме номеру в назві. Поки все очевидно. Вибачте, очевидно? Hollow Knight, Silksong перенесли на невідомий термін. Раніше гра і так не мала точної дати релізу, а обіцяла вийти десь на початку 2023-го. Обіцянка ця тянка. GSC Game World разом із Techland домовились і випустили бандл своїми іграми у Стімі. Так, оптом можна взяти і придбати трилогію Stalker у комплекті з Dying Light Definitive Edition. За розумною ціною. Але не настільки розумною. Humble Bundle зібрав 20 мільйонів доларів для України. Стільки вдалося зібрати завдяки минулорічному бандлу Stand With Ukraine, 100% прибутку якого пішло на благодійність. Це база, це фундамент. Мікрософти взялись за справу купівлі Activision Blizzard надзвичайно серйозно. І начебто найняли собі дуже крутого адвоката. Ось він дух, що тіло рве до бою. Сідай! Ні, не Сола Гудмена. А Девіда Паніка? У списку його колишніх клієнтів сама покійна королева Великої Британії, а також колишній прем'єр Борис Джонсонюк. До каталогу PS Plus Extra та Deluxe докинули солідно так забавок. Серед них знову кілька проєктів Bethesda, а саме другий Dishonored, Evil Within та Wolfenstein Youngblood. Крім того, неочікувано було побачити там Watch Dogs Legion та новеньку Humanity, що вийде в підписці на старті на кшталт проєктів Мікрософтів у Game Pass'і. Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро. Начувайся, плагіатор, наша баба-адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Піс, піс. Девід Джафе, один із колишніх розробників God of War, запевнив, що Bloodborne вийде на PS5 та ще й отримає порт на ПК. А ще додав, що це буде анонсовано на майбутньому шоукейсі і PlayStation. Проте пан вже доволі давно не працює в компанії, тому вірити йому чи ні – справа особисто кожного. Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть. Asus офіційно повідомили, що їх портативка вийде 13 червня і коштуватиме $700. Шалом? Позичиш мені грошей? А от менш продуктивна модель коштуватиме 600 і вийде десь колись у третьому кварталі цього року. Крім того, в комплекті до консолі йтиме 3 місяці геймпасу. А ще до того, кілька популярних видань вже отримали девайс та встигли зробити огляди, де порівняли ROG Ally з Steam Deck'ом. Загалом на користь нової портативки від Asus. Ідеальний умовий від, та я сподіваюся на детальніший аналіз. Подейкують, що спеціалісти з id Software допомагають Тоду Говарду робити бойову систему для Старфілду. Буде круто, якщо стрілянина буде хоч трошки нагадувати Doom. Наприклад, у другому рейджі бойова система була доволі крутою. Мінусів там, звісно, теж була ціла купа, але ми зараз не про те. Нагадую, що це все лише чутки. Та що ти кажеш?
Ще у всемережі пліткують про дев'яту оселю зла. Начебто вона матиме під заголовок «Апокаліпсис», виконаний у тому ж стилі, що і «Віледж». А гратимемо ми за Кріса Редфілда. Офіційний анонс пліткарі напророчили десь на осінь цього року. Але це поза межами реальності. Нову частину МК ще офіційно нормально не анонсували, а вже інтернетами ширяться плітки про майбутніх персонажів, що будуть додані в доповненнях. Найбільше зараз розганяють про те, що в грі начебто буде імбовий гоумлендер з хлопаків. Та пісмейкер з одноіменних коміксів DC. Звідки ти береш ці дурниці? А з Гуглу? 6 липня з цвинтаря ексклюзивів Google Stadia на ПК, PS4 та 5, Xbox Series і One завітає Gleed. А вже 15 травня до нової Layers of Fear у Steam вийде демка. Аби дати геймерам помацати жахастик. А ще не варто забувати, що базовані Bloober Team обіцяли додавати українську в кожний свій наступний проєкт. І таки дотримали слова. Ця гра матиме локалізовані субтитри. Це фундаментальна річ. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До понеділка. До понеділка, так.